13.30 відбиваємо перші підсумки четверга. Сьогодні народні депутати Верховної Ради України підтримали закон про державну мову. За його проєкт проголосували 278 нардепів. Він передбачає, що українською мовою має володіти кожен громадянин України, а також усі претенденти на українське громадянство. Водночас дія закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Українською мовою мають розмовляти усі високопосадовці та керівники силових структур. Також українська обов'язкова для депутатів усіх рівнів, суддів, адвокатів, керівників вишів, медпрацівників тощо. Українською мають розмовляти на усіх засіданнях та зустрічах у владних органах та установах, як центральних, так і регіональних. Українську мають використовувати також у сфері обслуговування. Мажоритарники Сумщини за закон про мову голосували наступним чином. За проголосували Олег Медуниця, фракція «Народний фронт», та Микола Лаврик, фракція «БПП «Солідарність». Владислав Бухарєв, фракція «Батьківщина», Ігор Молоток, група «Воля народу», та Олександр Сугоняко, фракція «БПП «Солідарність» були відсутні. Позафракційний Андрій Деркач не голосував. Наразі ми намагаємося отримати коментарі депутатів-мажоритарників від Сумської області. Про це у наступних випусках. Вчора на сесіях Сумської міської та Піщанської сільської ради депутати прийняли остаточні рішення про добровільне приєднання Піщанської сільської тергромади до міста Суми. Нова ОТГ, до складу якої увійшли місто Суми та села Піщане, Верхнє Піщане, Житейське, Загірське, Кирияківщина, Трокименкове, стала четвертою об'єднаною громадою України, створеною навколо обласного центру. На засіданні Сумської міської ради за проголосували 26 із 30 присутніх депутатів. Межі міської ради певним чином збільшаться. Крім того, ми маємо таку унікальну субвенцію на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад, які у нас отримують виключно об'єднані територіальні громади, і з наступного бюджетного року їх будуть отримувати і Суми, які до цього його не отримували. Крім того, це буде гарним прикладом для інших сільських, скажімо так, мешканців. Тобто, наприклад, Шосканська міська об'єднана територіальна громада, перша об'єднана територіальна громада в Сумській області, яка створена навколо міста обласного значення, в рамках цього процесу отримала десь коло 1 мільйона гривень, трішечки менше. Тобто, по великому рахунку, це не дуже великі кошти, але все ж таки непогані кошти, які можна одразу вкласти в розвиток інфраструктури саме сільських територій, оскільки їх використовувати можна тільки на сільське населення. До складу Сумської ОТГ мають увійти також Стецьківка, Велика Чернеччина та Битиця. Питання про приєднання Битицької сільради вже виносилось на голосування у Сумській міськраді. Тоді депутати його не підтримали. Додам, після створення Сумської міської ОТГ в Сумській області має працювати 31 об'єднана громада. А в чотирьох новостворених ОТГ – Білопільський, Липоводолинський, Річківський та Синівський – вибори голів та депутатів призначено на 30 червня цього року. Путильська та Тернопільська громади чекають на призначення перших виборів. Про переваги децентралізації під час візиту на Сумщину розповів посланник уряду ФРН з питань реформ децентралізації Георг Мільбрат. Оцей податок на доходи фізичних осіб, 60% надходжень, від якого зараз надходять до місцевих бюджетів, все ж таки це не є місцевим податком. Він стягується державою досі. Тому міжнародна спільнота вимагає реформувати це і реформувати також державну податкову адміністрацію. З децентралізацією ви також децентралізуєте грошові потоки, і також є певні ризики, пов'язані з корупцією. Але міжнародні дослідження показують, що легше боротися з малою корупцією, ніж з великою. Додам, окрім Сум, ОТГ навколо обласних центрів створили Вінниця, Житомир та Тернопіль. Великодній ярмарок на Майдані Незалежності влаштували у Сумах. Що продавали, то що купили за першу годину ярмарку, питала Тетяна Юхта. Пан Анатолій приїхав з Охтирки, має свою ферму, тут продає сало та м'ясо. Люди беруть зараз більше готове або домашню ковбасу, щоб вдома приготувати до свята. Пасха все-таки ближиться. Так що беруть в основному все м'ясне. Ціни нижче ті, що чим у нас в Охтирці. Ціни ставимо нижче. Ну, для людей, як ярмарка, як кажуть. Від якщо сало м'ясо? Сало у нас 30 гривень. От від 30, і ну, підчеревина, да, більш красива, 110, якщо більш м'ясна, то да, 110. А так, м'якость 130. Курицю купила, м'ясо купила. Добре, ярмарок подобався. Що ми купили? Пасху купили, спасіба їм.
що нам напекли лезням. Брату купила дві ложечки, він, щоб не гаряче їсти. А так все нормально. Спасибо добрим людям. Окрім м'яса, до Великоднього столу пропонують паски від 20 до 120 гривень. У нас асортимент пасок великий, вони різні. Наприклад, найпростіша паска домашня, проста рецептура, але вона дуже класна, смачна, вона недорога виходить. Отака велика паска 40 гривень. Класна, натуральна паска, гарна. Найдорожча паска у нас монастирська. Незважаючи на те, що вона дорога, але вона класна, люди її знають, ми вже п'ятий рік печемо паски. І до нас саме по цю паску приходять. М'яка така, вона пухка така, добренька, гарненька. І товарний така, вид, да. Товарний вид хороший. Да. Тільки одну паску купили, чи ще можливо? Щось ми тільки зайшли, так що ще подивимося, що може теж. Ну, може, що-небудь з м'ясного купимо. Ну, і там муки треба купити ще, я буду вдома пироги пекти. Ось тут продають мед з тростянцю. 950. Продали вже 4 відра меду, мед різнотрав'я є, з липи, ну і пильця. Це те, що люди в нас зараз потребують. Мед дешевше пустили, тому що людям, понімаємо людей, ну і думаємо, свято, повинно бути свято для всіх. Різнотрав'я 50 гривень за кілограм, з липи 65 гривень за кілограм, пильця по 35 гривень, 100 грам. Дуже ремонтантна, не колюча зовсім. Так, ця одинарна, та двина. Купили омолодити свій садочок, парічку і малинки. Рекомендували, що добрі сорта. Чого більше купують сьогодні? Персики в основному. Персики, черешню, яблуню. Все беруть по чуть-чуть. Яблуні в основному по 30. Тут черешня, вишня, груша 50. Яблуня 30, слива 30, абрикоса 20. 70 гривень, пожалуйста. За словами директора департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, тут на ярмарку понад 80 учасників з усієї Сумщини. Тетяна Юхта, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. У Києві розіграли нагороди чемпіонату України з баскетболу 3-3 серед студентських команд. Програвши дві гри у групі, командам Національного університету фізвиховання та спорту України та Національного університету біоресурсів і природокористування припинили боротьбу за нагороди дівоча команда Сумського державного університету. Чоловіча команда Сумського політеху виграла два поєдинки групового етапу – чвертьфінал і півфінал та вийшла у фінал турніру, де з рахунком 22-11 перемогла другу команду Київського національного торговельно-економічного університету. Золото у складі сумської команди здобули Григорій Алтухов, Ігор Стародуб, Всеволод Чесак та Олексій Татарко. І на цьому я прощаюся. За кілька годин зустрічайте Марину Максименко із вечірнім випуском. На все добре.